Великий день – Воскресіння Христове, свято перемоги світла над темрявою, свято надії і радості. Проведіть це свято з найріднішими людьми у молитві за Україну. Здоров'я вам і щастя, дорогі мої співвітчизники, миру і злагоди, сімейного затишку і добробуту, любові та ніжності. І нехай ваші мрії стають реальністю. Головне – вірити. І все буде добре. Христос воскрес! Воскресне Україна! Ваш Олег Ляшко.